«Укрпошта» – новина про відправлення по Україні та за кордон. Про знижки. Вітаю вас, друзі. А новина «Укрпошти» полягає в тому, що посилки по Україні тепер можна відправляти швидше. А «Укрпошта» додала можливість оплачувати відправлення у мобільному застосунку. Можна зробити з лептопа, смартфона. Ви отримуєте знижку за користування онлайн-сервісами «Укрпошти» 5%. Це по Україні. А ще звертаю вашу увагу, якщо ви тільки плануєте працювати за кордон по експорту. Також є знижки, є велком знижка при оформленні онлайн-кабінету, це 3%. Але якщо у вас будуть більше оборотів, то до тієї знижки на протязі цього року будуть додаватися і інші. Це залежить від того, які у вас будуть обороти, які у вас будуть продажі. Якщо сам загальна сума місячних відправлень, дрібний пакет без ПДВ буде від 6 до 12 тисяч гривень, то ви отримаєте плюс 3% і загалом матимете знижку 6%. 12 тисяч 50 тисяч – 8% загалом. 50 тисяч 100 тисяч – 11% загалом. Понад 100 тисяч – 13% загалом. Друзі, звертаю вашу увагу на онлайн-кабінет на Укрпошті не тільки із-за знижок, а й із-за того, коли ви будете оформляти це за кордон онлайн, то у вас буде менше можливості, менше зробити помилку, коли ви будете писати чи копіювати ім'я, фамілію, адресу вашого клієнта. Тому що коли ви оформлюєте посилку вручну, це все пишете, заповняєте документи, ви потім приносите цей документ, його набиває менеджер на Укрпошті, і, як кажуть, дельта помилки доволі, на мій погляд, висока. Ви можете помилитися, менеджер може помилитися, можете не дочитатися, неправильно указати якусь чи адресу, чи ім'я, і від цього залежить, чи людина за кордоном отримає вашу посилку. Тобто, якщо у вас є можливість, якщо у вас є комп'ютер, то зверніть увагу від Укрпошти не тільки на ті бонуси та плюшки, які вони пропонують, а ви цим зробите, пришвидшите роботу менеджерів Укрпошти, зменшите дельту на помилку і плюс отримаєте приємні бонуси, приємні знижки, які ви бачите, показує Укрпошта. Друзі, посилання на ці статті залишу під відео. Я вам бажаю успіхів і удачі у продажу за кордон. Всього-всього вам найкращого. З вами була Прохоровська Світлана. І бажаю нам всім швидкої перемоги. Слава Україні!